Сьогодні увесь світ згадує людей, які померли від СНІДу. В День пам'яті біля меморіалу «Червона стрічка» в Києві з'явилися силуети померлих від цієї недуги. Так небайдужі українці вшанували пам'ять друзів і знайомих, яких не стало через цю хворобу. Україна досі залишається лідером в Європі за темпами інфікування ВІЛ. Торік виявили понад 15 тисяч нових випадків. За останні 30 років від СНІДу померло майже 43 тисячі українців. Це як ціле місто. Але завдяки лікуванню сьогодні ВІЛ-інфіковані можуть повноцінно жити. Цьогоріч держава вперше повернулася обличчям до цієї проблеми, виділивши на ліки від СНІДу безпрецедентні 820 мільйонів гривень. Цього достатньо, аби забезпечити препаратами 90% інфікованих. Важно, что в этом году у нас появился реальный шанс не терять людей. А Украина уже потеряла более 40 тысяч людей. Государство выделило такое количество ресурсов, которые дают нам возможность закрыть историю СПИДа в Украине. Если мы всем ВИЧ-позитивным людям выдадим антиретровирусную терапию, эта история будет закрыта. И ровно через год, когда мы соберемся на этом месте, статистика должна радикально поменяться. 1300 ВІЛ-інфікованих українців цьогоріч зможуть безкоштовно отримати сучасні, менш токсичні ліки для боротьби з вірусом завдяки підтримці фонду Олени Пінчук «Антиснід», який ось уже 15 років дає змогу діагностувати та лікуватися від ВІЛ-СНІД. Та головне зараз для держави і недержавних організацій, що задіяні в боротьбі з цією недугою, забезпечити доступ до терапії жінок і дітей. Адже саме вони найчастіше залишаються в хвості черги на надання соціальних послуг, каже директор фонду Ольга Руднєва. Такого препарата ще не закупає держава. Це всього одна таблетка, він менш токсичний і его легче принимать. И в этом году мы планируем сделать дружественный для женщин центр, где они смогут получать услуги, которые специально будут разработаны для женщин. Там будет детская комната, им будет туда комфортно приходить.